тому що підтримати в майбутньому парламенті першочергові для країни законопроекти зголосили свінницькі кандидати в депутати. Відповідний меморандум вони підписали з коаліцією громадських організацій України. Її активісти слідкуватимуть за тим, як народні обранці дотримуватимуться своїх передвиборчих обіцянок. Хто з нами підписав уже цей меморандум? Я зараз оголошую партії. Це громадянська позиція, це Народний фронт, це блок Юлії Тимошенко, Батьківщина, і це Свобода. На сьогоднішній день ми передали документи в Самопоміч, ще передали Самопомічі до Радикальної партії та до опозиційного блоку. Активісти коаліції моніторитимуть кожне засідання Ради, слідкуватимуть, чи підтримують депутати законопроекти щодо боротьби із корупцією, захисту прав людини та прозорості фінансування політсил. Щоправда, кожна з партій в меморандум може внести свої пропозиції та зауваження. Приміром, у Народному фронті вже відмовилися підтримувати положення Римського статуту. Кажуть, є побоювання, що Росія може використати цей документ. Так, як це відбувається з вояками грузинської армії, котра в 2008 році відбивала наступ росіян. Вони намагаються подати через Римський статут і засудити офіцерів грузинської армії, які воювали. Да? І, відповідно, є загроза для наших вояків, які захищають інтереси України, да? І воюють зараз в Донецьку. Ви знаєте, що всіх командирів батальйонів, закінчує командуючими, возбуждены уголовные дела, там россияне там пугают, что приедете, мы вас тут сразу посадим, как, к сожалению, сидит Надежда Савченко. Відповідати за вчинки муситиме не лише партія, а й кожен мажоритарний кандидат, зазначають активісти. Тому їздять від міста до міста, спілкуються з висуванцями та з кожним підписують меморандум. Цей документ, це, знаєте, є такий договір суспільної відповідальності, коли людина, яка йде в Верховну Раду, готова зараз закріпити підписом те, що вона дійсно має працювати. Тому що останній рік показав, що громадянське суспільство вже не те, що є громадськість, яка здатна контролювати. Тому коли людина ставить свій підпис, вона чітко розуміє, що за певний час, якщо вона пройде в Верховну Раду, її обов'язково спитають. А відповідатимуть депутати передусім перед громадськістю, зазначають активісти коаліції. Оприлюднюватимуть результати кожного голосування, аби виборці бачили, кому віддали повноваження представляти їхні інтереси в парламенті та наскільки чесним є їхній обранець. Ірина Дідух, Олег Літвінцев, новини телеканал Віта.